Чи вдалося Трампу вбити клин між Україною та Європою у стосунках України та Європи? Ну, зрештою, про наслідки візиту ми будемо спостерігати і будемо мати можливість, я думаю, проговорити не лише в цій студії. І нам варто звертати увагу все-таки на ті інтереси, які переслідує наша держава. Адже перед візитом ставилися чіткі завдання. Я хотів би почути від президента Зеленського, чи ті завдання виконані насамперед. Бо, ну, об'єктивно, нас мало цікавить те, що відбувається в Сполучених Штатах. Вони розпочали політичну кампанію. Так, сьогодні дуже несприятливий клімат і ситуація, яка складається для Трампа. Зрештою, вже сьогодні 55% американців, в принципі, підтримують імпічмент Трампу. І ми повинні насамперед дбати про свої власні інтереси. Про це сьогодні вже згадувалося. Україні дуже важливо не втягуватися в цей конфлікт, не псувати відносини ні з республіканцями, ні з демократами. Але для цього варто демонструвати позицію власної країни. Навряд чи нам це вдасться, якщо вони будуть чути з вуст наших представників, а тим паче президента, що прокурор є 100% його людиною. Це насамперед ознакою є корупції, тому що вони розраховують, що він може дати будь-яку команду, а на фоні розмов про корумпованість українського суспільства, я думаю, ні в кого не буде залишатися сумнівів, що українське судочинство, українська прокуратура виконає будь-яке замовлення української влади. І це сумно з цього. Те, що стосується взаємовідносин, я погоджуюся, що Україні треба дорослішати. Насамперед, нам треба пам'ятати, коли ми говоримо про відносини з нашою державою, я сьогодні вже говорив, коли були запитання від соцмереж, об'єктивно в Україні два союзника – це армія і флот. І про це, насамперед, ми повинні дбати. Про власну країну і про власних людей, що вони почували себе гідно. Друга річ, коли ми говоримо про взаємовідносини з іншими країнами, тут ми повинні шукати союзників, щоб ставати сильнішими. Ми повинні розуміти, що цікавить Сполучені Штати. Геополітичні інтереси і політичне військове представництво в Європі, а також економічні інтереси. Що може запропонувати їм Україна, щоб скористатися цим? Ми можемо говорити про те, щоб купувати американські товари, а ми можемо вести перемовини про відкриття певних виробництв на українській території. Але для цього має бути позиція української держави. Аналогічне питання стосується Європи. І Меркель, і Франція, і інші країни, зрештою, в світі, не треба забувати і про Китай, і про Індію, переслідують власні інтереси. А це значить, українській дипломатії, українському Кабміну необхідно вести ці перемовини, усвідомлюючи, що їх цікавить, і пропонувати свої варіанти в обмін на ту чи іншу підтримку. Але давайте не забувати, для українського дипломата, для українського чиновника головним інтересом має бути інтерес української держави. Те, що робить нашу країну сильнішою.